Запальна руханка та привітання учасників організаторами змагань відкривають спартакіаду серед освітян Олександрійської громади. Вчителі демонструють свої навички у 4 видах спорту. Види спорту обираємо такі, в яких можуть взяти участь люди різного віку. Дартс – легко, легко. Настільний теніс – так, стрільба із положення сидячи, і бадмінтон. Але ще є один високотехнічний вид спорту – це волейбол. Участь у заході беруть представники всіх закладів загальної середньої освіти міста та обласного наукового ліцею. Критерії посад і вік учасників не обмежені. Через місяць я йду на пенсію, рівно через місяць. Сьогодні буду змагатися зі стрільби. В свій час я був і чемпіоном району, і в інституті. Перші місця займав зі стрільби з пневматичної гвинтівки. Я граю в бадмінтон з дитинства і дуже люблю цю гру. І займаюся, ходжу на тренування і займаюся цим видом спорту. Ну, а взяла участь, тому що треба надихнути свою команду, підтримати команду і бути лідером не тільки директором, а й в спорті. Спортивний захід серед освітян у цьому навчальному році в Олександрії проводять вже вдруге. І вдруге його приймає мультипрофільний ліцей. Ми один з найбільших закладів міста і, звісно, маємо умови для того, щоб проводити змагання ось такого значення. У нас є 4 спортивні зали, у нас є 2 актові зали, є тир, у якому відбувається змагання зі стрільби. Тому, я думаю, ми завжди відкриті і чекаємо всіх до нас. Спорт єднає разом зі спортом до перемоги. Мета організаторів та учасників заходу – зробити посильний внесок у перемогу України. Ініціатор його проведення – управління освіти міської ради. Перший захід проводився також благодійний. Ми збирали кошти на потреби обласного госпіталю. Наразі також він благодійним, є певні внески від команд учасників. Щодо подальшої долі, кому ми допомагаємо, будемо вирішувати саме з колективами закладів освіти. Хотілося б, щоб такі заходи стали вже у нас регулярними. Ну, колись Олімпійські ігри також починалися з 10 команд. От я думаю, що ми дійдемо колись до обласного рівня, а можливо до всеукраїнського. Тривали змагання 2 дні. За цей час освітяни громади задонатили на підтримку захисників 35 тисяч гривень. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини CBN.